я тікаю Касандра, і криво я патера, затмивала разом, обівала музика, та це мені мені лія, рядом були вірила, мікорія, місцем, я тікаю Касандра, і криво я патера, затмивала разом, обівала музика, та це мені мені лія, рядом були вірила, мікорія, місцем, я тікаю Касандра, і криво я патера, затмивала разом, обівала музика, та це мені мені лія, рядом були вірила, мікорія, місцем, я тікаю Касандра, і криво я патера, затмивала разом, обівала музика, та це мені мені лія, рядом були вірила, мікорія, місцем, я тікаю Касандра, і криво я патера, затмивала разом, обівала музика, та це мені мені лія, рядом були вірила, мікорія, місцем, я тікаю Касандра, і криво я патера, затмивала разом, обівала музика, та це мені мені лія, рядом були вірила, мікорія, місцем, я тікаю Касандра, і криво я патера, затмивала разом, обівала музика, та це мені мені лія, рядом були вірила, мікорія, місцем, я тікаю Касандра, і криво я патера, затмивала разом, обівала музика, та це мені м